Добрі справи об'єднують людей. Волонтери, які мешкають у Підгороднинській громаді, реалізували вже кілька цікавих проєктів. Про небайдужих людей та їхні корисні справи розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка. Тетяна та Іван – незвичайне подружжя. Вони фермери. Живуть посеред ланів та лісу. Побудували будинок, посадили сад, прикрасили ділянку. Все намагаються робити своїми руками. Тетяна з дитинства займається творчістю. На ділянці справжня краса і зовсім немає паркану. Оселилися тут 13 років тому. Обожнюють природу і справи, якими займаються. Ми з чоловіком зійшлися, потім десь через 5 років переїхали сюди на поле. Тут взагалі нічого не було. В мене була мрія посадити сад, ялинки, щоб тут були, щоб цей запах був. І ось я потрошечку почала садити, і ось таке вийшло в мене вже. Тут да, тут взагалі, тут моя душа. Іван за фахом юрист, але любов до землі перемогла. У 2000-му зайнявся фермерством. З тих пір засіває лани площею 32 гектари. 2 роки тому подружжя звело тваринницький комплекс. Тут все працює на автоматиці. Здавалося б, живи та радій. Ні, цього подружжю замало. Вони долучаються до проєктів, які будуть корисними людям. 5 років тому з'явилася ідея зробити для дітей першу живу гру в Україні під назвою «Насіннятко». І вона дійсно незвичайна. Ми побачили, що, знаєте, проблема у дітей. Немає відчуття, що таке природа взагалі. Вони його як-то втратили, вони не розуміють таких, знаєте, простих речей, звідки беруться рослини взагалі, що таке овочі, як вони ростуть. І тому хотілося донести в якій-то такій цікавій формі. От тому прийшлось перемінити свої там якісь такі навички маркетолога, як зробити так, щоб дітям було дуже цікаво займатися рослинами. Ідея гри полягає у тому, щоб дитина власними руками посадила рослину та турбувалася про неї. Гра супроводжується коміксами. Їхній герой – Насіннятко. Історія з коміксу розповідає, як з'явився на світ Насіннятко та з чого почалися його пригоди, перші знайомства та перешкоди. Зробили комікс, оживили в героїв всі зернятка наші. Зараз в нас 3 набори – це соняшник, горошок і пшеничка. Всі герої, у всіх своя історія. На майбутнє хочемо зробити мультик, ну такий навчальний, добрий для дітей. Головний напрямок гри – відволікти дітей від комп'ютерів та мобільних телефонів, виховувати в них любов до природи, до всього живого. Непоганий тут і освітній напрямок. Ми роздавали свою гру дітям-аутистам. І ми бачили, наскільки вони раділи, наскільки в них були усмішки і на все це. Тому ми бачимо від таких дітей вже віддачу. Ще один цікавий проєкт волонтерського подружжя має назву «Лісова Січ». Сьогодні до його приєдналися і інші волонтери. У їхніх лавах і українська команда. Ви знаєте, дуже часто задають, що такі волонтери, що такі волонтерська команда. Питання просте. Це люди доброї волі, які мають наміри допомогти. І от коли такі є місцеві підприємці, які роблять добрі справи, то от тому ми і тут, тому що ми допомагаємо. Ми бачимо насправді от таких підприємців, вони теж по своїй суті волонтери є. І ми тому їм допомагаємо. А коли ми говоримо, яка допомога взагалі потрібна, це дуже насправді серйозне питання. Вона різна допомога. Коли ми говоримо ресурси, це не тільки гроші або там будівельні матеріали. Це, перш за все, ідея, підтримка, людська підтримка, підтримка інформаційна, таке інше. Ну, звичайно, коли нас питають, допоможіть, будь ласка, там або там коштами, або чимось ще, ми знаходимо і допомагаємо. Олександра у лавах волонтерів з 2014-го. Рідний Торецьк змушена була покинути, рятуючи дитину від обстрілів. Приїхали до Підгородного випадково та залишилися. Каже, може це на щастя. Зустріла таких же небайдужих людей, як і сама. Долучилась до проєкту «Лісова Січ». Наразі ми працюємо над проєктом «Лісова Січ». Він має на меті реінтеграцію, реабілітацію ветеранів та їхніх родин. Тут сама природа зробила такий дарунок. Ми маємо шикарний просто дубовий ліс, який виходить на берег річки. Зона рекреації, на мою думку, дуже гарна. В планах зробити її
доступною для всіх. Дубова роща на березі Кільчині, поблизу гора Монашка. За 2 місяці волонтери відсипали дорогу, покосили траву, розчистили ліс, встановили декілька наметів. У планах волонтерів зробити велике містечко для відпочинку та реабілітації, щоб проводити фестивалі, заходи для дітей. Хочуть залучити до роботи і ветеранів, щоб вони допомагали, відчували себе потрібними. У розробці і цікаві заходи для дітей. У нашій команді є прекрасний історик-археолог Андрій Вікторович. Він займається цим напрямком вже дуже багато років. І навіть тут, сюди, коли він приїхав, він подивився і вже познаходив нам такі штуки, які там від скіфських стоянок там полишалися. Тож розпахані поля. Взагалі Дніпропетровщина, вона славиться своїми курганами. Тобто, знаєте, щоб дозвілля і для дітей було дуже таким наповненим, щоб вони відновлювалися і брали щось для себе нове. Так само, як і ветеранські родини. Взагалі дуже хочеться, щоб сюди приїжджали саме родинами. З жінками, з дітьми, щоб це, знаєте, щоб ветеран повернувся звідти, і він трошки змінив свій, скажімо так, вектор зору. Ось такі цікаві та корисні проєкти втілюють у життя волонтери. До їхніх лав вже приєднуються новачки. Добрі справи об'єднують цих людей, об'єднують нашу Україну, яка обов'язково переможе. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д1.